32-й роковини Чорнобильської трагедії. Як захищають тих, хто захистив людство. Про соціальне забезпечення ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС сьогодні в студії «Теми дня» говоритимемо з членом Ради обласної організації «Союз Чорнобиль України» Володимиром Олексієнком та директором Департаменту соціального захисту населення Чернігівської облдержадміністрації Олегом Русіним. Дивіться нас наживо о 19:20. Свої питання гостям в студії під час ефіру ставте за телефоном 67 87 33, код Чернігова 0462.